Такою повноводною буває Тереса під час опадів. Ці світлини зроблені кілька років тому. Однак, кажуть місцеві, така ситуація може повторитись у будь-який час. Хоч поки нічого не віщує біди. В час повені 2000 року рівень води піднімався до основних балок на відстані 1 метра. Це критичний рівень води, який при наступному повені може знести цей міст повністю. Бо в конструкції моста нема розрахунку на здвиг моста від скоростного напору. Переправа, побудована ще в середині минулого століття, зараз потребує реконструкції. До настоящого часу ні разу не ремонтувався, ні разу не обслуговувався. За цей час, приблизно за останні 40-20 років, ріка Тересова поміняла своє русло і змінила рельєф. Зараз ті повені, які були в 1998-му, в 2001 і 2008 роки, які практично знесли всю ту територію заводу, вони обновлюють, вони повторюються. І повторюються з такою силою, що тут попливе пів села. Одна з проблем – свої хати люди протягом років будували, перекривши природне русло річки. І зараз невідомо, які наслідки це може мати у майбутньому. Мост поплив красний, мост поплив чорний, настав час пливе Дубовський мост. Хоча він побудований дуже якісно, але він все одно попливе, бо той проєктант не розраховував, що влада доведе до того, що вода, протікаючи по річці, буде йти через міст. Він не розраховував на бокову нагрузку 300 тонн. Пан Олексій розповідає, на території колишнього вертолітного заводу в селі планують звести ТЕС. Одночасно збудують і дамбу, яка підніме рівень води в річці, що вкрай небажано. Та при правильному проєктуванні проблем можна уникнути. Зараз в проєкт треба включити розробку аварійного відводу річки на часовий півк. Річка зараз піднімається до моста, її не треба допустити до моста. От вона підходить до моста, а в цей час ми включаємо систему обводну, і вона стравлює цей водонапір, і він йде в боку. За словами місцевих, зазвичай до свого максимального рівня Тереса піднімається у грудні-січні. Та жителі Дубового сподіваються, що велика вода не принесе лиха.